Події п'ятниці підсумуємо в подільській панорамі у студії Олена Каміняша і Оксана Фінувська. Вітаємо і спершу коротко про головне. Справа в'язнів-утікачів. Хмельницький міськрайонний суд заслухав свідчення Романа Гадзіни. Гроші на лікування, благодійну фотосесію на підтримку двох хворих малюків проведуть в неділю у Хмельницькому дендропарку. Новини спорту. В обласному центрі стартував чемпіонат України з фехтування на шпагах серед юнаків та дівчат. Обвинувачений Роман Гадзіна дав свідчення у справі в'язнів-втікачів. Чоловік підтвердив, що був ініціатором. План втечі розробив задовго до етапування з Кам'янецького ізолятора тимчасового тримання до Хмельницького СІЗО. 25 липня 2015 року разом із ще п'ятьма в'язнями задумане реалізували. Після перестрілки з конвоїрами з їхньою зброєю чоловіки втекли через вікно спецвагона потяга. Про деталі втечі у матеріалі Надії Драганчук. Під конвоєм в наручниках та в супроводі собак завели до зали суду п'ятьох обвинувачених у втечі. Ще один бере участь у засіданні за допомогою відеоконференції із СІЗО. Обвинувачені готові дати свідчення. Першим говорить ініціатор втечі в'язнів під час етапування Роман Гадзіна, який розповів, що втечу планував ще в Кам'янецькому ІТТ. Там він опинився після звинувачення у замаху на зґвалтування та хуліганстві. Тоді ще підозрюваний не погоджувався з обвинуваченням, тому і вирішив тікати. Знайшлися ще п'ятеро охочих, і під час етапування в'язнів до Хмельницького СІЗО вони попросилися в туалет, а потім напали на варту. Я, заблокувавши ногу помічника варти князького, вирвав в нього кабуру, розірвавши і витягнув пістолет системи кабуру. Солдат Поліщук, намагавшись мене вдарити, я просто повернув. Князького він не міг вже мене вдарити. Вся варта почала бігти в моєму напрямку. Я, перезарядивши подальший патрон патронник, знявши запобіжника, вистрілив в стінку сусіднього купе. За словами Романа Гадзіни, він не хотів стріляти у нацгвардійців. Просив їх дати в'язням спокійно втекти та через опір відкрив вогонь. В результаті перестрілки один конвоїр був поранений в обидві руки, другий – у стегно, після чого в'язні втекли. Сталося це на станції Скібнево Хмельницького району 25 липня 2015 року. Тоді в області оголосили план перехоплення «Сирена». Як йдуть пошуки? Прийняв, дякую. Чотирьох втікачів затримали того ж дня. 27 липня вдалося спіймати ще одного. На пошуки Романа Гадзіни правоохоронцям знадобилося 2,5 місяці. Зловмисник переховувався на околиці одного з сіл Чемеровецького району, де його і спіймали. Розгляд справи шістьох втікачів триває понад 2 роки. Їм інкримінують саме 25 липня 2015 року втечу з-під варти, а також посягання на життя працівника правоохоронного органу, незаконне заволодіння зброєю, а також декільком обвинуваченим інкримінують вчинення крадіжок. Найтяжча стаття передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 9 до 15 років позбавлення волі або довічне позбавлення волі. Роман Гадзіна з обвинуваченням погоджується частково. Каже, готовий відповісти за організацію втечі та заволодіння зброєю. А от замах на вбивство конвоїрів відкидає. Ви повністю заперечуєте? Повністю. Це звинувачення. Тому що це фальсифікація. Я з цим не згідний взагалі. Тому що я дійсно життєво важливі органи, я не стріляв в кінці, щоб людину просто зупинити. Почути свідчення інших обвинувачених не вдалося. Розгляд справи перенесли через погане самопочуття одного з них. Надія Драганчук, Віктор Кривий, новини, Поділля Центр. До 3 років позбавлення волі засудили жителя Хмельницької області, який воював на боці терористів ЛНР. Про це повідомляє прес-центр Служби безпеки України. Правоохоронці встановили, що чоловік приєднався до бойовиків у 2014-му. У складі незаконного формування і озброєний він виконував завдання своїх ватажків, зокрема щодо розвідки позицій сил АТО. Затримали бойовика у березні 2016-го в Попаснянському районі Луганської області. Під час огляду українські військові вилучили у чоловіка бронежилет з амуніцією, автомат АК-74 з набоями та гранату РГД-5.
5. Йому інкримінували створення терористичної групи та незаконне поводження зі зброєю. Винним за обома статтями жителя Хмельниччини визнав Лисичанський міський суд Луганської області. Продовжуємо випуск. Одна людина у реанімації, травмовані і ще семеро. У селі Пирогівці Хмельницького району вчора ввечері зіткнулися дві іномарки. Постраждали 8 людей. Швидка доправила їх до Хмельницької міської та обласної лікарень. Наразі правоохоронці з'ясовують обставини аварії. Відкрито кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. У Хмельницькому, як повідомив речник управління патрульної поліції Роман Мартинюк, впродовж доби сталися 17 аварій. Сьогодні вранці на перехресті вулиць Степана Бандери і Зарічанської зіткнулися тролейбус і маршрутка. Потерпілих немає. Складні погодні умови збережуться на Хмельниччині до 12 лютого. Це мокрий сніг з дощем. На дорогах ожеледиться. Місцями ожеледь і налипання мокрого снігу, подекуди хуртовини. Про це повідомили спеціалісти управління з питань цивільного захисту населення Хмельницької облдержадміністрації з посиланням на дані Українського гідрометцентру. Підтримати двох хворих дітей вирішила хмельницький фотограф Ольга Площинська. Про нездужання дітлахів вона дізналася із соцмереж і вирішила організувати благодійну фотосесію. Нагадаємо, батьки 4-місячного Ориста Лоєвського і 3-річної Аміни Бабійчук просять про допомогу на термінове дороговартісне лікування за кордоном. У хлопчика лікарі діагностували тяжке пошкодження центральної нервової системи, а у дівчинки – пухлину мозку. До участі у фотосесії може долучитись кожен бажаючий. Для цього необхідно зареєструватись на сторінці Ольги Площинської у Фейсбуці. Це по бажанню. Скільки долучиться до справи, стільки ми будемо всіх записувати. Ми будемо, якщо буде багато, тому що ми знаємо, що зараз пішов ажіотаж, і всі пишуть, всі хочуть, то ми, може, зменшимо трошечки час на фотосесію. Думаю, за 15 хвилин ми зробимо гарні кадри для діток, і це все йде на благодійність. Всі кошти, зібрані під час акційної фотосесії, будуть передані діткам. Благодійна фотосесія відбудеться 11 лютого у Дендропарку з 10 до 16 години. Ми продовжуємо Подільську панораму і далі про таке. Спогади про літо. Персональну виставку світлин і плакатів представив в обласному центрі фотограф Микола Шафінський. Фризбі, аеробіка, петанк, а також черлідинг, хортинг і флорбол в обласному центрі презентували нові види фізкультури. Міжнародні старти. Хмельницькі мажоретки готуються до чемпіонатів Європи і світу. Уперше за роки існування Всеукраїнської літературної премії імені Олександра Олеся нею відзначили хмельницького поета. Лауреатом став Микола Мачківський, автор поезії та художньо-документальної прози. Літературну нагороду Миколі Мачківському вручили за збірку віршів «З рідної хати» у виданні 300 поезій. За словами секретаря Спілки письменників України Михайла Шевченка, журі одностайно ухвалило рішення щодо присвоєння премії саме хмельницькому літератору. Ми цю премію видаємо не тільки сумчанам, а вона називається «Всеукраїнська премія». Тому розглядали 67 подач, 67 книжок, перечитали ми перед тим, як присвоїти премію. А от на Мачківському зійшлося все наше журі, 100%. Критерії завжди повинні бути одні – цінність того твору, про який ти говориш. От у Миколи він був, книжка така, наповнена чистотою, духовністю, такою великою любов'ю до України, до свого рідного краю. Персональна виставка фотографій і авторського плакату з назвою «Спогади про літо» відкрилась у сервісному центрі «Хмельницькобленерго». Її презентував художник-оформлювач, графік і фотограф Микола Шафінський. До експозиції входить серія світлин з любов'ю до природи і плакати, у яких митець демонструє красу Хмельниччини і намагається привернути увагу людей до необхідності захисту природи. В експозиції Миколи Шафінського панує літо. Квіти, тварини, світанок, листя, поле. Окрім світлин, є ще й графіка – 5 плакатів, написані автором акварелю. Його колега-фотограф Сергій Аніськов каже, це своєрідне вираження позиції автора.
Це власні роботи, це власна позиція. Починається все з маленької краплинки, виходиться до глобальних екологічних проблем. Є такий вираз, що природу ми не взяли у своїх дідів, а взяли в борг у своїх онуків, і нам треба щось віддавати. Плакат раніше, в радянські часи, були якісь такі пропагандистські, ще раз вернути, і історія, і завжди культура йде певними циклами, звернути на це увагу, на мою думку, архіважливо. Митець каже, до краси природи у нього особливе ставлення. Я в кожній порі року знаходжу свою красу, бо не можна, скажімо, говорити, що сьогодні на вулиці дуже, як казав Райкін, мерзопакосно. Я знаходжу навіть в цій погоді дуже цікаві речі, які люди просто проходять мимо і не помічають. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр. Змусити покоління Z більше бувати на свіжому повітрі, згадати, що у футбол грають ногами, а не натисками кнопок на гаджетах, хочуть прихильники спортивного руху Junior Z. Сьогодні вони презентували у Хмельницькому нові для українців види спорту і спортивні модулі з метою змусити школярів полюбити уроки фізкультури. Лідер руху і батько двох дітей покоління Z Олександр Педан каже, пропагуватиме спорт всіма можливими способами, в тому числі використовуючи соцмережі та своїх 400 тисяч підписників. Змусити покоління Z полишити свої гаджети, встати з лавки запасних та зайнятися доступними видами спорту, направлений спортивний рух Junior Z. Його лідер Олександр Педан каже, що 33 сьогодні презентовані в Хмельницькому спортивні модулі обов'язково сподобаються дітям. Сподобатися настільки, пояснює лідер руху Junior Z, щоб школярі полюбили уроки фізкультури і забули б їх прогулювати. Я чекаю, що вже в наступному році діти будуть йти на уроки фізкультури із задоволенням, з усмішкою, тому що в них буде право вибору нових видів спорту, що наші фізруки стануть суперменами в їхніх очах, і діти будуть прагнути йти за ними, і що діти будуть кайфувати на фізрі. Презентовані 33 спортивні модулі схвалили в Міністерстві освіти і науки України як рекомендовані в якості занять на уроках фізичного виховання та в позаурочний час, підтвердила науковий співробітник відомства Галина Коломоєць. Це фризбі, аеробіка, петанок, черлідинг, хортинг, бадмінтон, самбо, флорбол. Тренер з флорболу або ж хокею на підлозі вважає цей вид спорту прийнятним і для хлопців, і для дівчат будь-якого віку. Головне – зацікавити дітей. Флорбол підходить до всіх дітей. З ними просто мати треба особливий підхід. А доцент Львівського державного університету фізичної культури, яка презентувала бадмінтон, вважає його корисним для здоров'я та написала про це кілька наукових робіт. Цей вид спорту дозволяє на обмеженому просторі дістати задоволення для дитини, дістати фізичний розвиток для дитини, розвинути координацію, спритність, покращити зір дитини, покращити осанку дитини. Тобто вид спорту дійсно є унікальним. А ці хлопчики, які займаються боротьбою самбо, кажуть, уроки фізкультури відвідували б залюбки, якби на них опановували прийоми самооборони без зброї. Там ми тільки розминаємося і бігаємо естафети. Хмельницький обрали першим містом для презентації проекту. Школи, які доєднаються до Junior Z, отримають безкоштовно спортивні снаряди. Фізкультурники, котрі урізноманітять уроки черлідингом, воркаутом чи питанком, отримають премію. Учитель фізичного виховання Солопковець Ярмолинецького району Володимир Бокогінчук каже, вже обрав для своїх вихованців види спорту. В принципі, всі модулі актуальні. Ну, саме більше сподобалось фрізбі, чесно говоря. У травні цього року в Києві планують провести перший захід із представлених видів спорту. Це будуть не змагання, а показовий фестиваль для фізкультурників і школярів. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. У мажоретспорті цього року дві міжнародні події – чемпіонат Європи і світу. Хмельницькі мажоретки «Альфа» планують брати участь в обох змаганнях. Та спершу в якості репетиції дівчата поїдуть на всеукраїнський фестиваль спортивних танців в Івано-Франківськ, де демонструватимуть композиції з прапорами і палицями, розповідає Світлана Поробок. Мажорет спортом приходять займатися в віці 6-7 років. Софія і Вікторія, яким зараз 9 та 10 років, двічі піднімалися на найвищу сходинку п'єдесталу пошани чемпіонату Європи. Я класно виступаю і мені це подобається. Мене підтримувалася команда «Альфа». Вони дуже нервувались і переживали за мене. Щоб здобувати європейські, світові, срібло та золото, дівчата кажуть, тренуються перед змаганнями до 7-го поту.
Коли ми маємо їхати кудись, виїжджати за кордон на чемпіонати світу, ми тренуємося майже кожного дня, по два рази у день, по 4 години. Це взагалом десь виходить 8 годин на день. Старання того варті, говорить художній керівник Альфи Олександр Мильніков, який згадує першу перемогу вихованок на чемпіонаті світу в Угорщині. Виходять дівчатки на п'єдестал, грав гімн України. Це дуже відповідально, сльози накатуються, ну таке тремтиться, ну дуже приємно. Хмельницькі мажоретки – єдині, хто представляє Україну на міжнародних конкурсах і змаганнях з мажорет-спорту. На фестивалі у Франківську, кажуть дівчата, змагатися їм немає з ким. Намагаємося кожного року з командою виїжджати за кордон, і це дуже круто, що ми можемо показати себе, Україну представити. Франківський танцювальний конкурс для колективу не настільки важливий, як чемпіонат світу, але пам'ятний, кажуть керівники Альфи. У 2013-му всі члени журі визнали їхню танцювальну композицію на пісню «Червона рута» кращим виконанням у сучасному українському стилі. Вони просто дуже наполегливі, трудолюбиві, багато вимог окремо до техніки тіла, хореографії і техніки палички. То вони працюють, зрозуміло, що не 8 годин танцюють, а працюють з паличкою, ставимо їм рухи, які по вимогам мають бути обов'язкові. За 2 тижні хмельницькі мажоретки вирушають на Франківщину. Вони 10 днів тому повернулися з Німеччини з музичного параду в Бремені. На Бремен Тату та мюзик-парад у Берлін дівчат запросили в четверте. Хореограф колективу вважає, міжнародний змагальний досвід ніколи не зайвий. Тим паче, коли в планах європейські та світові старти. Де, каже Наталія Мельнікова, вимоги з кожним роком підвищуються. Чим старше вони стають, тим більше вимог. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Школярі із Яславщини організували флешмоб на підтримку Національної олімпійської збірної України. Нагадаю, сьогодні у південно-корейському місті Пхьончхан розпочались 23-ті зимові олімпійські ігри. Учні із Яславської школи номер 1 закликають своїх однолітків долучитися до флешмобу до 25 лютого. Зокрема, сфотографуватися з емблемою олімпійських ігор, державним прапором і міжнародним олімпійським прапором у своєму населеному пункті і розмістити світлину у мережі інтернет з хештегом Ukraine Pyeongchang 2018. Ми, лідери із Яславської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1, передаємо естафету лідерам Учнівського самоврядування НВК номер 5, лідерам Шепетівського району та Острозького району. Чемпіонат України з фехтування на шпагах серед кадетів сьогодні розпочався у Хмельницькому. Учасників вдвічі більше, ніж торік, майже 200. За першість вони змагатимуться 3 дні. Сьогодні фехтували дівчата, завтра на доріжки вийдуть хлопці, а у неділю будуть командні бої. Для спортсменів це фінальний етап відбору на чемпіонат Європи, який за 3 тижні розпочнеться у російському Сочі. Більше розкаже Вікторія Паламар. Хмельничанка Дар'я Садова, яка виступає за львівську команду, щойно увійшла до 16-ки кращих шпажисток на першості України серед кадетів. Попереду у неї ще кілька боїв. Дівчина сподівається виграти в змаганнях і увійти до збірної, яка представлятиме Україну на чемпіонаті Європи. Чемпіонат Європи та світу, вони зовсім інші. Там ти хочеш почути, як грає твій гімн, побачити свій прапор. І коли команда в однаковій формі, в тебе зовсім інші емоції, і це відчуття не можна передати. А от Настя Зеленцова з Харкова уже увійшла до складу збірної. До чемпіонату України, каже, попри це готувалася ретельно впродовж 2 місяців. Спортсменка досвідчена, на змаганнях такого рівня виступає 9 років. Я пішла по стопам своєї мами. Вона дуже раніше займалася фехтуванням, тільки рапірою, а я ще шпагою займаюся, і вона мене тренує. Чемпіонат України з фехтування на шпагах серед кадетів Хмельницький приймає 2-й рік поспіль. Цьогоріч учасників приїхало вдвічі більше, майже 200. У перший день змагаються дівчата, завтра на доріжки вийдуть хлопці, а в неділю відбудуться командні бої, розповідає головний суддя чемпіонату Юрій Мазур. Окрім медалей, переможці отримають нову спортивну форму. Розігрується всього 1 золота медаль. 1 срібна і 2 бронзові. Цей рік виділені призи на загальну суму 30 тисяч гривень. І фактично призові місця займуть діти, які потрапляють у збірну команду, і фактично вони отримують нову екіпіровку.
а ця екіпіровка дуже якісна. Першість України цього року відкрита, тож до Хмельницького перевірити свої сили приїхала збірна Азербайджану. Старший тренер команди Судеф Гулієв каже, спаринги з українськими шпажистами додадуть тонусу перед чемпіонатом Європи, який відбудеться у російському Сочі за 3 тижні. Готуємося, думаємо, що от це дуже корисно буде нам, і ми після вашого турніру будемо в Києві готуватися на зборах. Я думаю, що наше співробітництво дуже допоможе і нашим спортсменам, і вашим спортсменам. Вікторія Паламар, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр. Таким був останній день робочого тижня. Нехай вихідні сповняться позитивом.